Сьогодні найуспішніші красуні Львівщини зібралися в Едем Резорті. Адже 17 березня відбувається офіційна церемонія нагородження найвпливовіших жінок Львова. Організатор рейтингу – журнал «Ріа Україна». З вами сьогодні Оленка Дубова та Вероніка Мікаїлова. Ходімо подивимось, хто отримує нагороди. Їх удивляє, а чому п'яно? Вже кілька років поспіль організовує топ-50 успішних жінок Львівщини. Цей рік не став винятком. Довгоочікуване дійство відбувається в прекрасному місті, що надає свято вишуканості та особливого настрою. Про найяскравішу подію року дивіться далі. Вам подобається наш захід? Так, дуже подобається. Дуже все розкішно облаштовано, дуже гарні люди. Всі дотримались дрес-коду, що мене дійсно дуже тішить. Також є таке відчуття світськості у Львові, чого не завжди доводиться досягнути. Мені здається, що сьогоднішній захід дійсно на рівні. На рівні, можливо, навіть київському, можливо, європейському навіть. Рейтинг топ-50 успішних жінок Львівщини формується на основі оцінювання експертів. Кращих з кращих обирали 10 експертів. Це відомі чоловіки різних сфер – соціологи, радіоведучі, громадські діячі та фотографи. Нагороди отримують заслужено? Я думаю, що будь-які нагороди в житті всі отримують заслужено. Бо для того, щоб навіть попасти на таке дійство і бути номінованим, треба на цьому працювати. І будь-яка праця, вона, звичайно, рано чи пізно дає свої результати. Але особисто я ніколи цього не аналізувала, тому що кожного року на церемонії топ-50 Львівщини ми працюємо з програмою «Зіркові посиденьки», «Щоденник зірки». І мені дуже приємно бачити багато друзів, багато людей, з якими я колись починала теж працювати, так, в світі шоу-бізнесу. Зараз я зустріла Оксану Глатишин, виявляється, що у Львові відкривається новий телеканал. Зустріла там Андрія Перцака, він запускає нову телепрограму. Я думаю, такі зустрічі потрібні для обміну інформацією, щоб ми розуміли, хто що робить. Роксолано, ви вважаєте себе успішною жінкою? Я вважаю, що на сьогоднішній день так. Я реалізувала проекти, які починала 3-4 роки тому. Ми зараз починаємо новий проект у місті Львові. Я одружена жінка станом на сьогодні і, в принципі, собою задоволена. В принципі, вважаю, що основне для жінки – це усвідомлювати себе як успішну жінку, працювати над собою, розвиватися і ставати ще більш успішною самою для себе. Ви вважаєте себе успішним чоловіком? Ну, наразі так. Як вам організація, настрій? Настрій чудовий, організація теж. Зал дуже чудовий, люди прекрасні, мені дуже подобається. Минулого року рейтинг складався з кількох номінантів.
номінацій: бізнес, громадська діяльність, культура та мистецтво, ЗМІ та досягнення року. А що ж змінилося цього разу? Ходімо запитаємось в організаторів. А скільки часу ви готувалися до проведення рейтингу? Насправді над проведенням рейтингу і самою організацією працює дуже велика команда. Приблизно організація склала 2 місяці. А є цього року якісь нові номінації? Так, у нас є така ніби традиція. Ми нагороджуємо цього року жінку номінації «Гордість Львова». Її минулого року не було і декілька років назад також не було. Вона цьогоріч вперше. Наша держава переживає важкі часи, але попри це організатори рейтингу топ-50 успішних жінок Львівщини хочуть нам розказати про жінок, які зуміли стати успішними, про жінок, які зробили багато добрих вчинків. Світський захід не відбувається без кадриків. Як ви це все встигаєте? Вероніко, встигаємо, тому що є такі, як ти. Є вже кадрики, які виросли. І сьогодні створюють свої власні проекти. І, звичайно, що ми змушені встигати. У нас величезна команда, в нас в штаті 15 людей, 5 журналістів. І, звичайно, що ми відслідковуємо всі події. Тим більше, що нашим вихованцям дуже сильно подобається бути в центрі уваги. І ми їздимо у Київ, Львів, Київ. Будуть запрошувати інші міста, обов'язково поїдемо. Зараз готуємося до фестивалю в Греції, а також готуємо конкурсну програму і конкурсний фільм. Країни різноманітні для нас відкриваються, різноманітні можливості. І, звичайно, що зупинятися ми не збираємося. Церемонія нагородження відбувається неподалік Львова у готельному комплексі «Едем Резорт». І сьогодні тут зібралися усі, чия діяльність змінює наше місто на краще. Успішним чоловіком? Не знаю, я поки що йду до того, щоб стати успішним. Можливо, ще пару років, і я можу щось сказати так, що я успішний. Вам подобається захід? Порівнюючи з іншими заходами, то так. Це хороший рівень, багато є друзів, багато хороших людей. І все ж таки 50 успішних жінок перебувають зараз саме на цій території. Себе не у плані себе вважати, можу успішну людину. Маю любиму роботу, яку люблю робити, яка мені просто дає кошти, задоволення. Ну, це пане оцінювати треба не мені. Якщо я успішний чи не успішний, то пане маю повинен оцінювати на середовище. Як вам сьогоднішній вечір? Правда, вечір, цікавий вечір. Такі добрі заходи є. Можна буде нові знайомства, нові спілкування. Як вам його організація? Гарна організація заходу. Все, щоб не затягнуто. Не так коротко, якраз так, як треба. Як ви вважаєте, потрібно проводити більше таких вечорів? Звичайно. Я кажу, що вкотре раз повторюю, що це завжди нові знайомства, нові спілкування, відновлення якихось старих зв'язків. Що сучасні жінки вільно почувають себе у ролі мисткині, народного депутата, науковця, водночас будучи доброю мамою та дбайливою жінкою. I'm never, never, never gonna stop, never.
успішною жінкою? Знаєте, я скажу так, кожна жінка вже є успішна, адже вона жінка. І вона уособлює красоту, вона уособлює шарм, такий гарний просто стиль. І очікували ви взяти нагороду? Справді, ні. Дуже приємно здивована і насправді дуже вдячна організаторам, тому що такі нагороди вони ще більше заохочують до праці. Перш за все, вітаю вас з нагородою. Чи очікувала ви її отримати? Як завжди, це приємний сюрприз і несподіванка. І дуже приємно бути в оточенні друзів і в такому гарному товаристві. Як ви думаєте, ця нагорода змінить ваше життя? Це один з маленьких камінчиків, з якого ти переходиш впродовж свого життя, який веде тебе до чогось більшого. Ви вважаєте себе успішною людиною? Звичайно. Я вважаю себе успішною людиною і все, чого я досягнув, я досягнув практично сам своїми зусиллями. Тобто в мене не було такого, що раз воно з неба впало, знаєте. Успіх – це те, над чим треба працювати, до чого треба прагнути і куди треба йти. Як ви вважаєте, чи потрібно проводити заходи такого плану? Звичайно, що потрібно. Це великий стимул для всіх, хто отримує нагороди, для всіх, хто його робить. Люди можуть поспілкуватися, обмінятися якимось досвідом. Ну і чим більше буде заходів, які стимулюють людей, особливо в бізнесі або в шоу-бізнесі, я вважаю, що від того Львів тільки виграє. Шановні пані та панове, ще одна подяка партнер церемонії нагородження «Топ-50». Нагороди всі отримані, гості всі задоволені і настрій ми бачимо просто чудовий. На цій прекрасній ноті ми будемо прощатись. З вами була Оленка Дубова та Вероніка Мікаїлова. Бувайте! Так буває, все красиві нелегко на світі, під прицілом ми мусим ходити, заздрять мені всі вроді і красі, бо я краще всіх, королева я, і прихильників маю багато, люблять ці, дзвонять ці, пишуть ці. Любити.
і серці мої. Чуєш?